буде чекати парад перемоги або парад поразки, точно впевнена, нам зможе розповісти Софія Федина, народна депутатка фракції «Європейська солідарність». Пані Софію, вітаю вас. Вітаю вас. Бачите, як все одно Російська Федерація тримається за символізм, тримається за свої дати, за пам'ятники, за героїв попередньої війни. І всі ці роки вони ж це нав'язували і нам. От в наших ефірах ми буквально згадували нещодавно, що справді і у Харкові точилися суди, да, як називати радянськими героями вулиці і проспекти, або сучасними українськими. У Києві були свої історії і так далі. Як ви гадаєте, після 24 лютого, які колосальні і якісні зміни відбудуться в Україні? Буде в нас ще дискусія з приводу того, а чи потрібно ностальгувати за часами Радянського Союзу, великої тієї спільної історії, яка насправді була просякнута лише кровавими сторінками, зокрема в частині українського народу? Ну, давайте для початку визначимося в тому, що вони намагалися гуртувати нас не навколо якихось символічних дат, не навколо якихось там перемог чи людей, але вони намагалися гуртувати усіх людей промиванням мізків і тотальною пропагандою. Тобто навіть за тими якимись людьми і датами стоять суцільні фейки, суцільні перекручування історії. І коли ти починаєш розбирати той чи інший момент, виявляється, що це є тотальна брехня. Другий важливий момент, знаєте, ну, ця війна багато чого міняє, але я би сказала, що навіть не 24 лютого міняє. А для більшості людей, які мали досить таку московсько-орієнтовану позицію, якісь там толерантні моменти в них просякали, після Бучі, Гостомеля і Ірпеня. І якраз оці от моменти, вони дали багато кому розуміння, що треба просто, якщо навіть не можеш визнати свою вину, то треба відступити і не заважати змінювати реальність московську на українську. Так, як це, зокрема, було ж нещодавно зроблено у Харкові, той прісно відомий пам'ятник Жукову нарешті пішли. І мер просто відсторонився. Тобто всі попередні рази він там воював, що Жукова треба зберегти і бла-бла-бла. А зараз насправді його вже нема і, як то кажуть, слава Богу. Я от, зокрема, сьогодні вранці виставила пам'ятник з Переяслава. До мене так само звернулися активні громадяни, які кажуть, в цих реаліях, яких ми маємо з московською агресією, навіщо має там стояти одоробло так званої вічної дружби з Москвою. І я думаю, що зараз сам час владі так само там на місцях зорієнтуватися, передислокувати пам'ятник, відправити його поштою на Московське болото чи ще кудись. Ну, але йому точно не місце в українському місті, яке так само є містом багатьох захисників, які сьогодні боронять Україну від московської агресії, від московської навали і від московських вбивць. Маємо мінятися. Але ви знаєте, от нещодавно я подала законопроект разом з колегами 7273 про тотальну заборону московського аудіовізуального продукту у нас на території України. Властиво, що продукція музична країни-агресора має бути заборонена, їй тут не місце. І тут же ж повилазили якісь там нібито активні люди, які кажуть, ну там же і хороші є русські є, ну там же ж треба бути все-таки в певних розумних рамках. І мені дуже сподобалося, як сьогодні у вас в ефірі сказав Ігор Кондратюк, після того, що зробила Московська Орда, немає хороших. Нам треба відокремитись, поставити не тільки фізичну, але ментальну стіну між собою, між Московським болотом, і забути про їхнє існування як мінімум на наступних 100 років. Пані Софія, а далі буде видно. Дозвольте тоді якраз в цьому контексті я повернуся вкотре про мовне питання, тому що ще напередодні війни, наприкінці минулого року, ми бачили велику кількість скандальних законопроєктів, там, де ваші колеги, народні депутати, представники різних фракцій, вони пропонували розширити повноваження і можливості російської мови. Вони хотіли дозволити і дітям в школах це вивчати, надати вільний вибір, і вищі, аби теж мали такі квоти російської мови. І при тому, що сумно це констатувати, але війна це ж понад 8 років, да? І історія з російськомовними, пригнобленими, ми все це чуємо з 14-го року. Здавалося б, щоб тоді ще мали ми зробити висновки. Як ви вважаєте, чи знайдуться зараз якісь хоробрі люди, які піднімуть голову і десь по закінченню війни, після нашої перемоги, знову скажуть, ну, не все так було однозначно, і, можливо, все ж таки якийсь відсоток оцих російськомовних закладів варто лише. Або це історія із тим, що і російська мова – це буде для нас такий пережиток сумного минулого, і майбутні покоління вже не будуть говорити, не будуть в нас просити телеканали розширення можливості знімати серіали російської мови, як ми це знову ж таки бачили минулого року.
Знову ж таки, це буде так, як ми дозволимо, як дозволить українське суспільство. І, на жаль, це питання вже не після війни може піднятися. На жаль, вже існують певні нечисті, як окремі підгавкувачі ще регіоналам, які вже вилізли і почали розказувати, що будуть боротися за статус руського язика як третього офіціального в Україні після української і англійської. І це, знову ж таки, спроба, скажімо так, знівелювати український і спроба прив'язати себе хоч боком, хоч п'ятою точкою до чогось московського. Я насправді, спілкуючись з дуже багатьма людьми, які приїхали з тотально московськомовних регіонів Сходу України, навпаки, чую проблему, що ті, хто спілкується українською, занадто толерантні і весь час переходять на московську мову, бо відіть, комусь там десь там не випадає, треба бути толерантними до тих, хто приїжджає зі Сходу, а якраз ті, хто втекли від безпосередньої московської агресії, від погромів, убивств, вони благають говорити з ними українською, щоб у них був шанс її швидше вивчити. І багато людей, вони хочуть забути мову Орди, навіть коли вона є їхньою рідною. І мені видається, що зараз принципово важливо допомогти цим людям знайти своє місце саме в українському світі, допомогти відгородитися від того, що там смердить московським, бо московське вбиває. А той, хто каже, що от не все так однозначно, на цвинтар в Ірпінь. Отой цвинтар, який ви безпосередньо зараз показували в цих кадрах, до кожної могили. От московське не все так однозначно, будь ласка, дивіться, як неоднозначно. І для мене дуже визначальним моментом, дуже часто іноземні медіа питаються, чому от Харків так знищують, чому Маріуполь так знищують, чому от зачищають міста, які ще донедавно були переважаючи московськомовними і завжди були толерантні до московського. Так тому що Путін вважав, що вони прийдуть з піднятими лапками і будуть кричати «Ура, ура, Путін, прийди, московські флаги і хліб та сіль». А насправді ці міста хотіли жити в цивілізованій державі, якою московське болото не є. І тому їм Путін так дико мститься. І, ну, чесно кажучи, дико не розуміти, що ці люди пережили. І що вони, дуже дивно не розуміти, що вони добре розуміють, хто вбиває. Вбиває московське. І я думаю, що сьогодні усі колеги-депутати мають стимули максимально відгородити себе від московського, максимально поприймати законопроєкти, які це все позупиняють. А я думаю, що українська громадськість має тільки підтримати і тільки допомогти. Зрештою, вдома кожен може говорити тою мовою, яка йому подобається, але я знову ж таки знаю сотні, а сотні українців і етнічних московитів, які сьогодні вчать активно українську мову. Ваші слова хочеться проілюструвати тим лозунгом, який пишуть на вітринах кафе. Російськомовні українці, які намагаються говоритися українською, ви не смішні, ви чудові. Пані Софія, хотілося б вас попросити прокоментувати вчорашню заяву Медведчука про обмін його на маріупольців, які зараз на Азовсталі замкнені. І що взагалі, в принципі, Україна повинна робити з кумом Путіна, на вашу думку? Напевно, почну безпосередньо із його заяви. Я вважаю, що його варто міняти не просто на окремих людей, не просто на окремих полонених, а як мінімум на весь Маріуполь. А якщо Путіну важливий Медведчук, то можна і взагалі його міняти на вивід московських військ з України. Але я думаю, що якраз Путіну є вигідно Медведчука тримати в Україні і намагатися як мінімум вести пропаганду на своїх людей, на свої країни-сателіти і розказувати, які тут нацисти в Україні, як вони безбожно катують людей, які говорять московською мовою, які хочуть міра і так далі. Думаю, що це однозначно так буде використовуватися. Зрештою, Медведчук має зрозуміти, що він теж нікому не потрібен. Він з того, що ми знаємо, то він так гарно освоював путінські гроші, що йому перед Путіном ще довго прийдеться відповідати за це все. Але ви знаєте, мене тривожить інше питання. Чому Медведчук так легко на початку московського вторгнення втік? Де були наші спецслужби? Куди вони дивилися? Можливо, вони дивилися туди ж, куди і три попередніх роки, в результаті чого у нас тільки диверсантів було? А можливо, вони дивилися в ту сторону, щоб, не дай Бог, не підірвали мости на кримському напрямку, щоб не перегородили дорогу московським військам? А тут в дуже вдалий момент раптово Медведчук з'являється, і тут його міняють. А чому ОПЗЖ так гарно ходить зараз в Верховну Раду, їх ніхто не рухає? Я думаю, що паралельно з цими заявами
такими публічними. Ми маємо дуже слідкувати, як то кажуть, за руками фокусника. А що там далі відбувається? Тому що є певні події, які не співставні. І ті люди, які з Медведчуком стільки років активно займалися державною зрадою і затягненням московського в Україну. Ну чому їм так легко зараз живеться? Ну не одному ж Медведчуку віддуватися за це все. А паралельно з цим всім просто уточню: справа генерала Марченка не закрита. А ті бронежилети, які нібито були неякісними, вони зараз захищають наших захисників. А справа Павловського не закрита. А справа Тані Чорновол не закрита. А справа Погребицького не закрита. Зрештою, моя з Марусею Звіробій справа теж не закрита. Тому ми маємо бути дуже уважні, дуже пильнувати за цими процесами. Звісно, що сьогодні зберігаємо єдність, максимально допомагаємо армії, але думати нам ніхто не заборонить. Наостанок коротеньке питання. Близько 16 посольств відновили свою роботу у Києві. Маркером небезпеки для киян було, коли посольство покидали столицю. Чи можемо ми вважати зараз, що це маркер безпеки, коли вони повертаються і починають функціонувати? Чи можемо вважати, що це щит над столицею? Я думаю, що для початку це є сигнал від наших партнерських країн, що вони з нами навіть у найважчі часи. Тому що, знаєте, зараз не можна ніде вважати безпечною територією. Тут львівці вважали безпечним, а вчора як прилетіли ракети, так і 8 загиблих, 11 поранених, причому серед поранених і ті, які втекли з Харкова від тих самих ракетних обстрілів. Наскільки нам відомо, зараз Московська Федерація намагається усіх своїх сателітів назад забрати ту зброю, яку давала, зокрема, ракети. Тому кількість ракет може зараз в Московській Федерації ще й збільшуватися. І ніхто не знає, куди прилетить наступна ракета. Але ми всі під Богом ходимо, але зараз дуже важливо триматися разом і разом працювати. І я думаю, що відновлення роботи дипломатичних установ, воно показує, що вони разом із нами, що вони будуть так само боротися проти Московської Федерації, і українці не одні. Я не думаю, що там весь повний штат посольств вертається, але це є дуже важливо для кожного із нас, що ми не одні у цьому бою. Зрештою, коли дипломатичні відомства на місці, коли вони запрошують очільників своїх держав так само приїжджати, а ті приїжджають, мушу сказати, їх багато приїжджає, і бачать воочію, що натворила Московська Федерація, зокрема біля Києва, вони зовсім інакше далі тоді впливають на позицію своїх країн, і рівень допомоги Україні зростає, так само, як і зростає рівень санкцій проти Москви. Почули вас. Дякуємо за коментарі, думки. Софія Фадина, народний депутат від Європейської солідарності, була з нами в ефірі.